Ми продовжуємо роботу нашої конкурсної комісії на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Побузька селищна лікарня» Побузької селищної ради. Ми заслуховуємо Данилюк Лідію Васильівну, другого претендента на цю посаду. Так, комунальне некомерційне підприємство «Побузька селищна лікарня» Побузької селищної ради є лікуючим закладом освіти здоров'я, що надає послуги вторинної спеціалізованої з наданням амбулаторно-поліклінічної медичної допомоги будь-яким особам. Лікувальний заклад в організаційно-правовій формі комунального некомерційного підприємства не є бюджетною установою. Комунальне підприємство з надання медичних послуг є суб'єкт господарювання, що діє на основі комунальної власності територіальної громади та проводить свою господарську діяльність за Господарським кодексом України. Управління часткове фінансування КНП буде здійснювати територіальна громада. Поточне керівництво або ж оперативне управління буде здійснювати керівник підприємства. Повноваження керівника визначає статут закладу. Під час автоматизації майно передається закладу на праві оперативного управління. Власник майна здійснює контроль за виконанням і збереженням належної майна безпосередньо або через уповноважений ним орган, не втручаючись у господарську діяльність підприємства. Однозначно те, що комунальне некомерційне підприємство має ширші повноваження у розпорядженні майна, ніж бюджетна установа. Кошти використовуються для забезпечення основної діяльності, надання послуг, виконання робіт, оплати праці працівників, вирішення питань соціального розвитку, а також поліпшення умов праці, життя, здоров'я працівників. Починаючи з 1 квітня цього року, в Україні стартувала друга хвиля медичної реформи, запроваджено автоматизацію та комп'ютеризацію медзакладів. До чого ж призведе ця реформа? Ця реформа призведе до того, що тепер комунальне підприємство має заробляти собі на життя. Так званий підхід «гроші йдуть за пацієнтом». У програмі медичних гарантій цього року визначено 5 пріоритетних медичних послуг, які будуть перебувати у фокусі особливої уваги. Це лікування гострого мозкового інсульту, лікування інфаркту міокарда, допомога при пологах, допомога у складних неонатальних випадках, інструментальне обстеження для ранньої діагностики онкологічних захворювань. Треба пройти, перше, що треба зробити, це заключити договор з Національною службою здоров'я України. Це перший етап уже пройдений, автоматизація закладу, тобі ж створення комунального некомерційного підприємства. Залишається комп'ютеризація закладу, встановлення комп'ютерів або інших технічних засобів, наприклад, планшетів, смартфонів тощо. Далі йде підключення до електронної системи охорони здоров'я і за наявності ліцензії на провадження господарської діяльності буде заключатися договір з Національною службою здоров'я України. Заклад буде сам самостійно визначати свою організаційну структуру, встановлювати чисельність працівників і затверджувати штатний розпис. Нині немає якогось нормативного акту, який би регулював штати, кількість штатів в комунальному підприємстві. І треба розуміти, що штатний розпис новоствореного підприємства може ніяким чином не співпадати зараз існуючою установою, і все буде залежати від навантаження і доцільності утримання фахівців шляхом суміщення та вилучення одиниці з розпису. Стаття 49 Конституції України визначає, що державні і комунальні заклади України надають медичну допомогу безоплатно. Однак на практиці відомо, що комунальні та державні також заклади надають багато платних послуг. Медична послуга або послуга з медичного обслуговування – це послуга, яка надає пацієнту заклад охорони здоров'я, що зареєстрований та держав
постановленого законом порядку ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики. Перелік платних послуг нам ми можемо, і він є вичерпний, це постанові Кабінету міністрів 1138 від 96-го року. Ну, розглянувши даний перелік, можна виділити окремі послуги для нашого комунального підприємства, з якого будуть надходити кошти і в подальшому направлені на заробітну плату працівників та поліпшення медичних послуг, що надаються на впровадженні нових сучасних технологій, оснащення лікувально-діагностичним обладнанням. До початку функціонування закладу необхідна документація. Це перше, це статут закладу, що буде відповідати всім нормам законодавства. Друге, це відкрита ліцензія на медичну практику. Потім вже заключати договір з Національною службою здоров'я України. Реєстрація та відкриття рахунків для розрахунків з комунальними підприємствами, найманими працівниками. Штатний розпис, договори на обслуговування з комунальними підприємствами, колективний договір, правила внутрішнього розпорядку підприємства, положення про порядок надання платних послуг, прескурант, рішення органів виконавчої влади або місцевого самоврядування про затвердження тарифів, систему управління охороною праці, посадові інструкції співробітників, інструкції охорони праці співробітників. Для забезпечення ефективного функціонування закладу потрібно провести поточні ремонти робіт приміщень для створення належних умов для обслуговування пацієнтів. Також забезпечити обладнанням, устаткуванням усіх кабінетів, де будуть проводитись та надавати послуги амбулаторно-поліклінічної вторинної допомоги. Підвищити кваліфікацію фахівців шляхом навчання для набуття досвіду користування новим обладнанням, комп'ютерним устаткуванням для роботи в електронній системі охорони здоров'я. Також ввести нових на даний момент відсутніх в закладі профільних фахівців для покращення обслуговування пацієнтів та збільшення спектру наданих установою послуг. Потім залучити вузькопрофільних, висококваліфікованих фахівців, ну, наприклад, таких як мобільна медична консультація та лікарів ФОПів, не зазначених в штатному розписі на договірній основі. Потім ще організувати співпрацю для розширення надання послуг з приватною лабораторією, розвинути такі напрямки, як вакцинування населення шляхом забезпечення необхідним обладнанням пункту щеплення. Відкриття в закладі на платній основі за бажанням хворого палати з поліпшеним сервісним обслуговуванням та побутовою технікою. Ну і всі ці заходи – лише перша сходинка для вирішення першочергових питань, які будуть впливати не лише на якість обслуговування, розширення спектру наданих послуг, а й на конкурентоспроможність закладу. У вас все? А, все, так? Да? Ви завершили. Щиро дякуємо члени комісії.